Честь, день добрий, гайс. Привіт. Знову я. Я казав, що відео будуть рідко, але я заради вас, знаєте, що зроблю. Хоч до другої, до третьої години буду знімати. Хоча я її не вирубила. Ну, то деколи. От в Польщі я не лінила. От українка, ай, завтра зніблю, кожного дня так. І, кстати, вода, вибачаю, що вода в всіх серіях падає камера, що мій телефон. Ні, чуєте, що я кашлюю? Вибачте за це. Типа, що шарю, хоу. А, та пиво. Ава. Тихо. Сьогодні буде бар. РПС бар. Я, напевно, буду перший, хто знімає РПС бар. Починали. Тут розгуль стоїш. Ау. Ви тебе лучше. Все. Алеві. Улети. Вспоминай меня, улети, и не вспоминай меня. Пойду возьму хусточку. Ё-моё. Ходите. Факту. Сегодня я буду рассказывать... Нічого я не буду розказувати, потім готувати вже. Так, десант і всі. Не всі, коротше. Я тут, а десант пішов. Куди? Пішов пити воду. Ах, я йому дам зараз пити воду. Десант пішов. Зараз прийду, дай води попити. Я тобі ще треба, я бару пиво купити, ти що? Тоді купляй быстріше. Окей, постараюсь, давай. Зараз прийде. Шиємо санцем лінивим. Одне пиво є. Я зараз прийду, тому що я на роботі затримався. А поки пік. На роботі він затримався. На дивані дрихне. Ну як завжди. Ага. Лінивець, що сказати? Хто буде нести? Чувачі! Чувачі! Нічия! Значить, я буду це нести. Оце. А я тоді буду цю нести. Велику бутильку. А в нас, кстати, ще гостів нема. Щось ми рано прийшли. Ага. Вже треба музон додати. Я в відео додавлю музон, та я додавлю, що я вмію. І може він буде маленький, може великий. Якщо буде великий, то тільки LPS, всі зрителі LPS, блогери, і це відео для Стейлор, і я вас обожаю. Стейлор, лайки, будь ласка, якщо ти українка, пиши. Тому що я твоя підпишіця. Стейлік. І вибач, Стейлор. Я тобі напишу, Стейлор, я твій Стейлік. Якщо ти українка, то пиши та. Якщо ні, то ні. От. Все. Де гості, блін?
Добрий денюшки, ячара. Ай, ах, блін. Дай. Я в нормі. Тебе око ще почервоніло. А, мене так завжди. Мене вб'ють в глаз. Ой-ой, так неприємно. Ага, отак бух, і все. Це жалко. Я пішла. Я йду шапку діну. Це, кстати, то. Я йду її теж діну. Я йду одіватися. Угу. Я діда. Ой, тепер я. Дайте мені шапку. Окей. На, тримай. Ага. Привіт. Мені, кстати, звідси можна пити, тому що в мене бак з соком. Настоящим. У мене Starbucks. Я можу свою пінку з'їсти. Тя-тя-тя. Ех. Клас. Ходіть. Що, я буду діти? То. І сьогодні наші гості, наші чоловіки. Ага. Сан запізнюється, як завжди. Ёшкин-матрёшкин. Вибачте, конечно, что соцелую. Ну, запизнюйте. Мы будем в столом и судим тебе. Він, як завжди, може знайти свій стін. Поняла. Понятно. Я тут. Привет. Привет. Ну все, сідайте, мы вам будем зараз пиво давати. Все, короче, пиво шукаю. Я свою бутылку нашла уже. И буду нести. Давай будем... Ну, давай будем идти без шапочек. Так, кстати, я могу кусить свою пиво. Только всюду съешь. Ага. Я ее могу разворотить. Оп. Все, моя шапочка... Ходіть. І я беру отак. Ой, то все тому моє пиво. Я такий несу. Я тепер тримала. У мене так. Дівчата, чого на столі? Ну так. Вибачте нас. Алкогольне. Ой-о. В тебе алкоголь, в тебе. Вот. У мене, напевно, помісно.
Стоп. Стоп, поешь, что пьяный? Уйди то. Все, конец видоса.